Саме тобі зда останній учасник національного відбору на Євробачення 2022. Зустрічаємо. Любов то дивна штука, і я не розумію, що гірше для мене твій ігнор чи ковід. Хворію я тобою, а в світі не існує вакцини від таких, як ти, купіт. Але я хочу конче твого кохання, так боляче чути ніт. Нехай ти невгамовна і неблаганна, відчуй мого серця біт. Красунчик, не замахуй, все вибухай, спалахуй. Ти думаєш про сякас, а я люблю про сяко. Дощ чуєш, не замахуй, все вибухай, спалахуй. Давай рознесемо цей клуб у хлам. Я хочу трам-пам-пам, я хочу Трампа. Я хочу Трампа. Мені вирує пристрасть, а це і не дивно, бо провокативно ти входиш у раж, тож трясся його мати. Я йду танцювати, бо тут і зараз ти є мій краш. Але я хочу конче твого кохання, а чую постійно ніт. Яка ж ти невгамовна і невлаганна крадійка всіх моїх снів. Не замахуй, все вибухай, спалахуй. Ти думаєш про сякас, а я люблю про сяко. Тож ти мені не тицяй, а краще виповінця. Давай розносимо цей клуб у хлам. Я хочу трам-пам-пам, я хочу трампа. Канал Дороті, і просто зараз ми привітаємо переможців нацвідбору Євробачення 2022 дуету «Бізда». Ну що, ходімо? Друзі, я вас вітаю, ну як емоції? Look at my face. I'm happy. Thank you very much.